«Що, коли і де» – спонсороване спортовим товариством «Україна». Заходьте до нашої домівки, де можна поїсти, попити та порозмовляти в чудовому товаристві. Ліга українців і Україно-Канади та Спілка української молоді повідомляє про виставку «Геноцид Голодомору», яка буде поставлена в North York Civic Center від 17 до 27 жовтня, в Toronto City Hall від 27 жовтня до 2 листопада, в Scarborough Civic Center від 14 до 28 листопада і в парламенті Канади в Отаві 30 листопада. Виставка, яка включає 101 плакату, створена Лігою українців Канади. Централя Конгресу українців Канади та Торонтонський відділ Конгресу українців Канади запрошує українську громаду на зустріч із колишнім надзвичайним повноваженим послом України в Канаді доктор Юрієм Шербаком на тему геополітичної ролі України в сучасному етапі. Суботу, 23 жовтня, о годині 4 пополудні. В пластовій домівці імені Гуцуляків при 516 The Kingsway. Запрошуємо вас на святковий бенкет із нагоди 40-ліття священства отця протопресвітера Богдана Сенцю. В неділю, 24 жовтня, молебен у другій годині вечері о годині 3 в культурному центрі Святого Володимира при 1280 Dundas Street West у Oakville. Повідомляємо, що колишній амбасадор України до Канади доктор Юрій Щербак доповідатиме на тему «Ukraine Dreams and Realities» у Monk Center при Університеті Торонтонському в понеділок 25 жовтня від години 2 до 4 пополудні. Bowen Arts presents the Virsky Canadian Concert Tour 2010, Thunder Bay, October 24th, 7 p.m. Community Auditorium, 807-684-4444. Sault Ste. Marie, October 25th, 7:30 p.m., Kiwanis Theatre Centre, 705-945-7299. Barrie, October 27th, 7:30 p.m., Griffin Theatre, 705-728-4613. Mississauga, October 29th and 30th, 7:30 p.m., Living Arts Centre, 905-306-6000. Hamilton, October 31st, 2 p.m., Hamilton Place, 905-546-4080. Montreal, November 1st, 7:30 p.m., Centre Pierre Pelladeau, 514-790-1245. Ottawa, November 2nd, 7:30 p.m., Centrepoint Theatre, 613-580-2700. Союз Україно-Канади відділ Святої Княгині Ольги запрошує вас на осінний чайок. Краса з України – пісні для князівни. В неділю 31 жовтня о годині 12 після служби Божої в аудиторії катедри Святого Володимира при 400 Battery Street в Торонто. Співатиме солістка Харківської опери і балету Марина Чиженко. Доповідь про князівну Анну Ярославну і її сестер виголосить історик і редактор журналу «Форум» магістер Андрій Григорович. Елегантний і смачний буфет. Вступ по 40 доларів, їти безкоштовно. Спілка українських журналістів Північної Америки запрошує вас на український бранч і зустріч із доктором Мироном Куропасом із Чикаго на дискусію «Експромт» в неділю 31 жовтня о годині 11 рано в Українському культурному центрі на Еванс. Вступ по 20 доларів. Запрошуємо вас на показ художнього фільму про об'яви Матері Божої у Фатимі «The 13th Day», що відбудеться 31 жовтня в церковному залі Собору Покрови Пресвятої Богородиці при 30 Leeds Road в Торонто о годині 1:15 пополудні опісля служби Божої. Вступ за вільними датками. Повідомляємо про двох українських кандидатів до католицької шкільної ради в торонтонських виборах. Марк Лубинський подається в окрузі Parkdale High Park і Davenport в торонтонських wards 13, 14 і 18. І другий кандидат Ігор Клюфас, який кандидує у католицькому ward 2 Etobicoke Center і Etobicoke Lakeshore, яке включає публічні wards 3, 5 і 6. Запрошуємо вас на виставку і продаж мистецтва під назвою «Expressions and Art» в Українському культурному центрі Святого Володимира при 1280 Dundas Street West у Oakville. П'ятницю 5 листопада від 7 до 10, в суботу 6 листопада від 10 до 5 і в неділю 7 листопада від 10 рано до години 3:30 пополудні. З нагоди поминального дня воїна, соборна панахида і зложення вінків біля пам'ятника невідомого воїна відбудеться в неділю 7 листопада о годині 2 пополудні в Українсько-Канадському меморіальному парку при Scarlet Road на північ від Eglinton. Повідомляємо, що марш ветеранів та молодіжних організацій до пам'ятника невідомого воїна розпочнеться від церкви Святого Димитрія на Ла Роуз.
Просимо ветеранів та молодь, які візьмуть участь у цьому марші, прибути до церкви Святого Димитрія не пізніше 1:15 пополудні. Торонтонська філія Суспільної служби українців Канади запрошує вас на Бабин борщ, що середи о 1:00 пополудні. В меню Бабин борщ, вареники зі сметаною, кава і солодке. Вступ по $5. Клуб українських професіоналістів і підприємців Отави і канадсько-українська парламентарна програма запрошують вас на надзвичайний вечір «Модель Україна» у Foundation Nightclub п'ятницю 12 листопада о 6:30 вечора. В програмі «Цікаві харчі» і до танців приграватиме оркестра «Українія». Пізнайте тут майбутніх провідників України. Відвідайте веб-сторінку Конгресу «23-й трирічний Конгрес» для реєстрації, для подальшої інформації щодо його сесій, спеціальних цін на готельні номери, можливості спонсорства, знайомства з Едмонтоном і багато іншого. «Що, коли і де» – спонсороване спортовим товариством «Україна». Заходьте до нашої домівки, де можна поїсти, попити та порозмовляти в чудовому товаристві.